Фактуюсь, існує на Полочині відносно недавно, однак ця гульня вже поспіла полюбитися жихарам Полоцька і Новополоцька. Ми вже розказували про фактуюсь, однак одна справа назирати за гульнею з боку і зовсім інша удільничати цією. Тому ми сьогодні вирішили, забравши свою команду, поудільничати цю гульню і після поділитися своїми враженнями. З 5 чоловік, які увійшли в нашу команду, у пап-квіз до того часу не гуляв ніхто. Тим більш цікаво було спробувати зловити потрібний темп, розбиратися у правилах. До речі, гульня, яка прийшла в новополоцьку ресторані «Дружба», уваходила у передновогоднюю серію. Новогодня серія у нас грається в 4 дня. Да, вже ми дійшли вплоть до того, що ми граємо 4 дня. Кожен з них грає по 20-21 команд. Всього у нас грає новогодню ігру 85 команд. Проєкт розпочали на Полочині весною 2015-го. За увесь час існування паб-квізу у нашому регіоні у гульні поудільничало каля сотні команд. Організатори нагадують, яким чином можна долучитися до гульні. В групі ВКонтакте проходить регістрація на ігри. Регістрація проходить обычно где-то за неделю до ігр. Перед регістрацією появляється афіша з анонсом ігри. Все желающие, которые хотят принять участие в игре, в момент регистрации регистрируются, расписываются по дням, в которые они хотели бы сыграть, и приходят в неназначенное время, в назначенный час, в назначенное место. Играют, наслаждаются, получают удовольствие, отдыхают. Гульня складається з двох турів по 4 раунди. У кожному раунді по 5 питань. Питання саме різне, з варіантами відказу, графічне, музичне. Одне питання на веденні, інше на логіку. Вельми приємне відчування, коли ти ведеш відказ. А ще більш приємне, коли ти відказу не ведеш, але по виніках тура ти здогадався. Особливістю новогодньої серії став конкурс костюмів. Многі команди з усією відказністю підійшли до пропонови організаторів. На кожній гульні серії уладальники лепших костюмів отримали узнагороди. Подарунком для удільників паб-квізу став візит Деда Мороза со Снягуркой, якія вручили всім гульцам солодкія призы. По выниках гульни, у якой мы примали удел, первое место у команды «Потому что Гладиолус». Наша команда под назвой «Полоцкое князство» заняла другое место, правда, с конца, сказалася полная отсутность досвиду. Але это значит только одно – мы еще вернемся в эту утульную компанию. Не глядя на то, что до Нового года еще несколько дзен, тут панует соправдная святочная атмосфера. И з'явилася думка, а может быть собраться у новогоднюю ночь доброй компанией и отсвятковать гуляющую паб-квиз? We'll be right back.